щит проти корупції, а ще нові можливості для економічного розвитку та просто комфортного життя. Все це дозволяють сучасні сервіси відкритих даних. Як впроваджували ці сервіси в різних містах, зокрема і в Луцьку, знають наші журналісти. 9 міст України об'єднав на прямому зв'язку Міжнародний день відкритих даних. Дистанційно та безпосередньо за круглим столом у Луцькому центрі надання адміністративних послуг ті, хто вже має досвід відкритості та прозорості. Одне з таких міст – Дрогобич. Як каже міський голова Тарас Кучма, досвід впровадження сервісів відкритих даних вже приносить свої результати. Наприклад, за допомогою сервісу «Відкрита реклама міста» мешканці Дрогобича можуть відслідкувати незаконну рекламу. Тоді служби міста її демонтують або змушують власників укладати договори з міською радою. А це вже додаткове наповнення бюджету міста. Ми всі говоримо про боротьбу з різними незаконними методами. Це найпростіше зробити тоді, коли включається світло. Для того, щоб боротися з кимось, то треба їх побачити. Тому відкриті дані якраз дозволяють нам включити в це світло і показати, наскільки ми можемо орієнтуватися в тих процесах, які відбуваються чи в місті, чи в економіці, чи в громадській діяльності. Своєю чергою представники від Запоріжжя розповіли, що спочатку скептично відносились до таких сервісів, які можуть впливати на непрозорі процеси. Мовляв, працювали над відкритими даними лише для того, щоб виконати вимоги законодавства. Але потім ми зрозуміли, яка це крута штука. На Open Data Forum ми подивилися, скільки можливостей для міста можна відкрити, і такі речі, які дають прозорість і відкритість, вони необхідні сучасному місту. Ми вирішили працювати над якістю наших відкритих даних. До всеукраїнських дискусій та презентації Луцьк долучився не випадково, адже тема відкритих даних для нашого міста не чужа. Робота в цьому напрямку вже ведеться. Наприклад, особливо задоволені нещодавнім впровадженням сітібота «Назар». За цей не досить довгий період мешканці вже мали можливість відчути зручність користування цим сервісом і те, що комунальні служби стають більш доступними. Саме сервіси для громадян є найкращою популяризацією відкритих даних. До того ж, нині кожен лучанин може перевірити, як голосують депутати за питання, які хвилюють громадськість, або ж знайти відомості про об'єкти комунальної власності міста. Все це через платформи «Рада Фою» та «Комунальне майно міста Луцька». І поки в Україні відкриті дані в першу чергу стають інструментом антикорупційної боротьби, то за кордоном вони спрямовані ще й на покращення якості життя та приваблення туристів. Олена Лещук, Дмитро Кудик для новин на часі.